Вітаю всіх зі святами. Сьогодні хотів би поговорити про Китай. Тему цю я давно вже готую і слідкую за нею, але зараз вона стала досить популярною. Щоб зрозуміти чому, потрібно розглянути такі основні питання. По-перше, потрібно зрозуміти наше місце у протистоянні Китаю із Заходом загалом та Сполученими Штатами зокрема. Також доцільно було б з'ясувати, які інтереси Китаю до нас, українців. Чим ми можемо бути цікавими Китаю, у тому числі у рамках протистояння зі Сполученими Штатами. Розібратися також було б доцільно у тому, як функціонує російсько-китайський тандем та який інтерес Китаю у російсько-українській війні. Про це все більш детальніше я говоритиму у моєму сьогоднішньому відео. І так, війна вона ніби не має прямого відношення до Китаю, який дійсно нагадує панду, яка тихо сидить, повільно рухається, але впевнено чіпляється своїми кігтями за все, що дає їй опору. Вже всі якось призабули, що російське повномасштабне вторгнення почалося після візиту Путіна в Пекін 4 лютого 2022 року, якраз перед стартом Олімпійських ігор. Після зустрічі було опубліковано спільну заяву, в якій Пекін підтримав гарантії безпеки Москви, благословивши таким чином Путіна на його українську аферу. Фактично з Пекіну війна і почалася. Логічно буде передбачити, що в Пекіні вона й має закінчитися. Але коли та як, ось в чому питання. Багато західних аналітиків починають говорити про те, що між Росією та Китаєм назріває щось масштабне. І про те, що майбутнє Росії починає переписуватися в Китаї. Можливо, без перебільшення сказати, що найбільше від війни в Україні виграв Китай. В Піднебесній чітко зрозуміли одну річ. Російська армія не така й потужна, як Москва показує світові. А населення Далекого Сходу та західних регіонів Росії не має якоїсь особливої прив'язаності до Москви. Це все грає на руку Китаю, який почав тут тиху експансію, знову по своїй улюбленій тактиці панди. Це класична китайська стратегія – не вступати у пряму конфронтацію, а виснажувати суперника чужими руками, тестувати червоні лінії, розкладати коаліції, працювати на довгу перспективу. Для Китаю та й всього світу Україна стала полем бою, а Росія – збройним знаряддям китайського тиску на суперників. І все це робиться для того, щоб зламати Сполучені Штати. План простий. Чи схилити Сполучені Штати до поступок, чи зруйнувати лідерство і взяти все, що потрібно самим. В тому числі і під повний і тотальний контроль Росії, яка вже у стані Північної Кореї. Без зовнішньої допомоги путінський режим просто вже не може існувати. Здається, що і в Україні починають розуміти роль Китаю в цій війні. Тиснути на Китай зараз можуть тільки Сполучені Штати. Тому потрібно шукати факти і давати їх Сполученим Штатам у разі потреби. Хоча вони й самі їх мають предостатньо. А ми, мабуть, допомагаємо в їх цільовому призначенні. Як інформаційний посередник, роблячи невеликі, але доволі сміливі кроки у напрямку китайської амбразури, закриваючи її своїм понівеченим тілом. Раніше ми намагалися отримати кошти від Піднебесної, будучи залученими до китайського глобального проєкту «Один пояс, один шлях» як глобального ланцюгу постачання товарів в напрямку Схід-Захід. Ця ініціатива вона була запущена ще у 2013 році. Тоді у Китаю були амбітні плани щодо Криму та й України загалом. Але у зв'язку з анексією вони кардинально змінилися. Тоді, ще за часів Януковича, очікувалися значні фінансові вливання в Україну. Але нічого не вийшло. Вся транзитна роль України у китайському проєкті відійшла до Білорусі та Польщі. Двосторонні домовленості продовжили активно розвиватися вже після анексії Криму та подій на Донбасі. Китай таким чином промацував ситуацію щодо ланцюгів постачання та їх стійкості по маршруту Казахстан, Каспійське море, Азербайджан, Грузія, Чорне море і далі через Чорноморськ до Європи. Тут відстежувалася тенденція розширення контролю Китаю над закордонними портами та критичною інфраструктурою. Що з цього всього вийшло, ми бачимо з вами зараз. Але знову, пошуки інвестицій для повоєнної відбудови України не полишають надії на китайські кошти у рамках так званого нового етапу відносин з Китаєм. Китай поки кошти не дає, не дивлячись на саму ініціативу, яка чекає кращих часів. Зараз ми скоріше нагадуємо жертву для Піднебесної на шляху її протистояння із Заходом, ніж об'єкт для інвестицій. Зараз на фоні нещодавніх візитів представників нашого Міністерства закордонних справ до Китаю значно активізувалася інформаційна кампанія з висвітлення китайської допомоги Росії. У жовтні мова йшла про співпрацю Росії та Китаю для здійснення прицільних ударів по Україні.
Китай передає Кремлю супутникові розвіддані для атаки на об'єкти, які належать іноземним інвесторам. Зараз знову з'явилася інформація про можливу участь Китаю в атаках на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Сам президент навіть активно підключився до цієї кампанії, заявляючи про наміри запровадити нові санкції проти громадян і компаній Китаю, яких підозрюють у підтримці війни Росії проти України. Все це не залишається незаміченим у Пекіні, якого такі публічні заяви примушують виходити із зони комфортної сплячки, реагуючи на звинувачення. Таким чином, Китай дійсно може бути зацікавлений у продовженні війни, оскільки це послаблює Росію та виснажує Європу. Це дозволяє Пекіну залучати окремі європейські країни в свою залежність через інвестиції та нову союзницьку політику Вашингтону. Союзницьку ми говоримо в лапках, тому що від такої політики союзників у Вашингтону в Європі, на жаль, залишається все менше. Стратегічно, у парадигмі планування на півстоліття вперед, Китай він може бути зацікавлений в сегментації і розколі Європейського Союзу. Чому? Бо таким чином можна висмикувати в свою залежність окремі країни Європи шляхом різних інфраструктурних, та й не тільки, інвестицій. І це ми добре бачимо вже на окремих європейських країнах, зокрема таких як Угорщина та Словаччина, а також Сербія. Економіка Китаю вона стала перекошеною та залежною від зовнішніх ринків, які мають поглинати надлишкову продукцію, що призводить до зростання тертя з багатьма західними урядами. А домінування Китаю в промисловості та ланцюгах постачання спонукало чимало країн скорочувати залежність від нього, підточуючи головне джерело впливу Пекіну. Враховуючи все це, можливо сказати, що підтримка війни в Україні – це своєрідний прояв накопиченого економічного тиску, який підштовхнув Пекін до агресивних або примусових проксі-кроків для захисту своїх інтересів. Пекін зберігає солідарність із Москвою у війні проти України. І ця солідарність зберігається під гаслом протидії західній гегемонії. Проросійська позиція, вона підживила зростаюче занепокоєння в Європі, де лідери та політики дедалі частіше сприймають Китай і як економічного конкурента, і як загрозу безпеці одночасно. Такі напруження у відносинах пояснюють, чому Китай часто викликає повагу, але не прихильність. Його вважають грізним, але не цілком надійним. Його керівництво потужним, але не до кінця легітимним. Без морального лідерства, яке доповнювало б матеріальну силу, глобальна роль Китаю залишається ролью держави, з якою потрібно рахуватися. І, можливо, якої слід остерігатися. Але не тієї держави, за якою хочуть іти. Китай, він грає вдовго. Китай вже дійшов висновку, що перебуває в затяжному змаганні зі Сполученими Штатами. Якщо Вашингтон не хоче далі втрачати позиції, він має відкласти короткострокові тактики і перейти до такої самої довгої гри, яку веде Піднебесна. Китайське керівництво, воно не прагне усунути Сполучені Штати або замінити глобальну систему, від якої Китай значно виграв. Але воно прагне покласти край американській стратегії стримування та здобути де-факто право вето на односторонні дії Сполучених Штатів, зокрема й санкцій. Для Китаю ж успіх протистояння означатиме опір тиску Сполучених Штатів та підтримання поточної траєкторії спротиву до тих пір, доки стримування не стане надто дорогим для Вашингтона. Це протистояння вирішуватиметься в повільному випробуванні стратегічної витривалості обох суперників. Найкращим можливим результатом змагання двох наддержав, скоріше за все, стане стабілізоване протистояння, обмежене політичною, економічною та дипломатичною сферами і ретельно відокремлене від прямої військової ескалації. У цій ескалації, я маю на увазі військовій, жодна зі сторін не зможе здобути вирішальну перемогу напряму. Але у проксі-вимірі тут виникають питання. Бо проксі-вимір – це ми з вами, а також Росія. І коли говорять про корейський сценарій для України, то все більше виникає відчуття, що він може бути дійсно реалізований. Як же він реалізувався для Росії? Росія вже фактично стала аналогом Північної Кореї. Та й проект мирної угоди, про який всі зараз говорять, все більше це нагадує. Що ж чекати далі? Спробую більш детальніше розповісти в наступному відео. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.